Любий, Ге? а ти пам'ятаєш, що скоро велике свято? Так, китайський Новий рік. Ну який ще китайський рік? Ну, Ти що, ти справді повірила, що я забув про день усіх закоханих? ну знаєш. Про день, коли ми з тобою познайомилися? Кохана, просто в цьому році так виходить, що китайський Новий рік теж припадає на 14 лютого. Ти що, не знала? То виходить, що в нас потрійне свято. Ну тож ми маємо відсвяткувати його по-особливому. Так. І в мене вже є одна класна ідея. Мережа будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту. Уявляєш, як добре вдома влаштувати романтичну вечерю навіть не при свічках, а біля вогнища. Люби, ти що, хочеш в товаристві пожежників День закоханих святкувати? Ні, навіщо? У товаристві каміну. Ну, але це теж нереально. Ну як ми його встановимо? Ну, ось такий електричний, елементарно. То ходімо подивимось, чого стоїш. Добрий день. Вам допомогти? Доброго дня. Так, ви знаєте, ми хочемо придбати електричний камін. І ось думаємо, який нам обрати. Вибір камінів широкий. І саме зараз з'явились нові моделі з колекції 2010 року. О. В Україні такі каміни є тільки в наших гіпермаркетах. Власне, їхній дизайн, що втілює основні тенденції європейської моди, і розробляли спеціально на наше замовлення. Більшість з електрокамінів мають готовий декоративний портал. Його може бути виконано в різних стилях – від класичного до ультрасучасного. Завдяки цьому камін впишеться в будь-який інтер'єр. І його легко можна переставити в інше місце. Але використовують камін не лише для декору. Завдяки вбудованому тепловентилятору за допомогою нього можна опалювати приміщення. Працювати він здатен навіть коли вас немає вдома. Бажана температура підтримується за допомогою термостату. Електрокаміни досить енергоощадні. Їхня потужність 2 кВт, як в електрочайника. Камін просто мрія. Чекай. А у вас що, з'явився новий ламінат, а? Люба, подивися, а як тобі ось цей? Надзвичайний. Ми частенько тут буваємо, але раніше його не було. Так, це нові колекції 2010. Є такий ламінат теж, тільки в нас. Покриття ви можете підібрати для будь-якого приміщення, адже ламінат представлено різних класів. Для коридора та кухні найкраще купувати 32-й, він стійкіший до навантажень. Для віталень та спалень достатньо 31-го. Любий, а цей чудово підійде для нашої вітальні. Згоден, гарний. А тим більше за такою ціною ми більше ніде його не знайдемо. Та ми за тиждень сюди приїдемо. Так. Купимо живих квітів до Дня закоханих. Ну що, ми дякуємо вам. До речі, в наших гіпермаркетах до Дня Валентина відбувається конкурс на найкраще освічення. Написавши найоригінальніше, ви зможете стати переможцем. Люба! Моє освічення буде найніжнішим. Ну, коротше кажучи, воно буде найкращим. Я побіг. Мережа будівельних гіпермаркетів «Нова лінія». Тисячі ідей для вашого ремонту.